Усім привіт! Це подкаст «Витвір» – місце, де ми спілкуємось із творцями, митцями і мисткинями. Говоримо і ділимось із вами їх дітищами, спільними доробками, проєктами. Одним з яких є фестиваль «Харківське море» – фестиваль локальної культури, який сьогодні о 14:00 урочисто і яскраво відкриватиме плейбек-театр «Нема» зі своїм перформансом «Люди». Ми запитали в учасників та акторів театру про історію та структуру їх колективу, вклад в культуру і лейтмотив їх діяльності. Тож почнемо з історії становлення вашого колективу, до того, як він став повноцінним театром. Так, ми всі були так з різних груп, з різних театрів, але на потайбіччі зрозуміли, що в нас є такий спільний вайб, і продовжили вже як театр. До створення «Нема» в Харкові безпосередньо, ось з початком повномасштабного вторгнення, були лише збірні театри. Вони почалися з плейбек-перформансів «Метро» для людей, котрі ховалися від обстрілів. Потім це переросло в те, що з'явилася харківська плейбек-спільнота. Було декілька перформансів в 23-му році, і потім в потайбіщі, теж в 23-му році, одна з таких збірних сформувалася в плейбек-театр «Нема». Що важливо роз'яснити, саме плейбек-театр? Чим він відрізняється від звичайного театру і чому ваш вибір пав саме на такий різновид? Плейбек-театр – це театр історії глядачів. Кожна людина може вийти, розказати свою історію, поділитися досвідом і через акторів, через інструментарій плейбек-театру, імпровізацію. Він втілюється на сцені, таким чином можна побачити свій досвід зі сторони, розділити його з іншими, перетворити його умовно у витвір мистецтва. Не можу сказати, що ми вирішили робити плейбек-театр, це скоріше він знайшов нас та зібрав докупи. Фестиваль «Харківське море». Незабаром ми обов'язково запишемо ще подкаст з його організаторами, аби більше дізнатися про його особливість та важливість. А поки що запитаємо про участь театру в ньому, ба більше на їх плечах відкриття фестивалю. Як виникла ідея чи з'явилася пропозиція участі? І що саме відвідувачі побачать у вашому виконанні? Насправді наш театр не потрапляв на фестиваль. Фестиваль нарос на ідею зробити перформанси плейбек-театру «Нема», присвячені ідентичності міста, такі собі дослідження його часток, таких як люди, містяни, успішні і маргінальні, божевільні, політики, митці, історичні постаті, можливо. Хто наповнює його, хто створює його обличчя, хто виступає за нього для кожного з нас або для когось конкретного. Це місця, яких вже немає. У нас зараз їх досить багато. І по очевидним причинам війни, і з інших причин, місця сходок, місця культурної молодості наших батьків, наприклад, вони залишаються лише історіями. І хотілося зробити таку мапу спогадів всіх цих місць, віддати їм шану, пофантазувати, можливо. Третє – це події, історичні події, які нас формували. А також події нещодавні, які перегортають місто кожен рік, от як, наприклад, Music Fest або Харків Прайд. І поміркувати, які події стали такими ключовими для нас. Для когось це підрив елеватора, наприклад, для мистецької тусовки. Для когось це похорони Кернса. І нам було би цікаво продовжити цей список подій і подумати, як же вони на нас впливають. І четвертий перформанс мав їх всіх сумувати. Це такий міф харків'янина, особистий міф того, як себе відчуває людина в цьому місті. Але життя внесло багато корективів. Там частину перформансу будуть грати збірні, частину перформансу зіграє наш рідний колектив «Кочівники», з якого досить вагома частина нашого театру. А останній перформанс, він стане таким спільним в форматі метафоричного кола. Ми запросимо людей формувати метафори
на історію одне одного, розповідати казки на чиюсь історію. Таким чином в нас буде такий спільний відкритий перформанс. І я думаю, від нас можна очікувати щирості, зацікавленості, драйву. Я би хотіла бажання йти в діалог. Все ж таки, плейбек – це про діалог і про бажання ділитися досвідом і формувати якусь спільну розмову. Чому назва саме «Нема»? Ми всі дуже різні, і в нас було дійсно безліч варіантів назви. Була величезна Excel-табличка. Ми обирали тижнями. Ми ніяк не могли дійти згоди, ніяк не могли зрозуміти, що саме те, що характеризує нас найкраще. І в якийсь вечір, коли ми сиділи і обговорювали це знову, Вова сказав, що раз ми не можемо обрати назву, то назви в нас і нема. І всім так сподобалось це, ніби це був простий вкид, але ми справді взялись за це. Мені подобається, що тут є така якась... якась нотка грайливості в цьому, що це слово, з яким можна дуже багато грати і придумувати всього різного. І наостанок, які у вас плани в майбутньому? Що чекати вашим поціновувачам? Наші плани – продовжувати існувати та робити щось в Харкові. У нас зараз все менше і менше людей в складі театру, тому, скоріш за все, ми плануємо робити новий набір людей. Тому доєднуйтесь, ті, кому це цікаво, ті, хто зацікавлений в ком'юніті, чи в імпровізації, чи в театрі, або просто... Та просто хто завгодно. Плейбек – це насправді для абсолютно всіх людей, які вміють слухати і цінують досвід інших людей, якщо так можна сказати. Обов'язково відвідайте фестиваль «Харківське море», аби на власні очі осягнути жваву течію молодіжної локальної культури, зануритися в море вражень та виплесків творчості. Він відбуватиметься з 14 по 24 червня. Більше інформації ви знайдете за посиланням в описі під цим відео. Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю та читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за увагу.